Національна поліція разом із слідчими Служби безпеки України на місці обстрілу в місті Вінниця. Аплікатори з ДНК, які поміщаються в картридж. Цей аплікатор фіксується, потім поміщається в цей прилад. Він закривається, зчитує, оброблює інформацію. І ще скільки часу залишається до отримання результату. У нас на сьогоднішній день відібрані всі. Ми бачимо. Тільки по профілям ми можемо вже співставляти. Слідчі та криміналісти Національної поліції України проводять слідчі дії в морзі міста Вінниці. Відбувається відбір зразків для встановлення методом швидкого або рапід ДНК профілів для подальшої ідентифікації загиблих внаслідок ракетного обстрілу по будинку офіцерів міста Вінниця.